вийшло так, що я був, мене запросив директор філармонії, Олександр Драган мене запросив на авторський вечір в нашу філармонію на Андрія Кокутюха, і я придбав його романи, книги, просто придбав його книги, пару книг з львівської його детективної такої, так сказати, збірки. Я їх прочитав, вони мене пішли на ура, я їх ковтнув фактично. Потім я подивився книжку «Червоний». Ну, це відомий, по ній, до речі, знято фільм «Червоний». Я її теж ковтнув з першого разу. Тобто вона мені сподобалась. От. В принципі, ми вийшло так, що ми навіть з Андрієм познайомились з Кокотюхою. «Червоний без лінії фронту». І от цю книгу він, коли мені вийшла, я хотів її придбати, він приїжджав на Смоленське, я хотів придбати, що немає. Ну і він мені вислав, мені з дружини, нам з дружини вислав книгу з авторухом. Я її прочитав. Оця книга теж цікава, це вже фільм, це вже відзнятий фільм, і книга вийшла по відзнятому фільму. Тобто тут трошечки вже по-іншому. Книга дуже цікава, я всім, до речі, раджу почитати. Читається легко, добре і як на одному диханні. До речі, книжку «Червоний без лінії фронту» зараз мої діти читають, забрали, вона пішла по руках зараз. Старша дочка прочитала, менша читає. Тепер на черзі дружину, щоб її прочитати, бо теж, хай стоїть в черзі вже. Так що, і раджу, друзі, почитати, гарна книга. Так що, Андрій, як побачиш, друг, ти побачиш це відео, тобі привіт. Бажаю. От, дякую за книжку, гарна книга. Хочу звернутися, якщо це можна, через вас, дякуючи вам, через ваш канал, хочу звернутися до нашої молоді. Діти, читайте, повірте мені. От як робиш фізичну вправу, мускулатура качається, там розвивається так само, і коли читаєш книги, то мозги тренуються, розвиваються і працюють так само і тут.